Народний депутат від «Батьківщини» Андрій Ніколаєнко збив на смерть на своєму автомобілі 18-річну дівчину на Житомирській трасі. Про це повідомила «Українська правда» з посиланням на власні джерела. Відомо, що ДТП сталося на території Житомирської області. Попередньо відомо, що в автомобілі нардеп був з дружиною. Згодом Нацполіції уточнили, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц ГЛЄ» наїхав на пішохідку, коли їхав до міста Чоп у крайній лівій смузі руху. Там підтвердили, що за кермом був 44-річний житель Київщини, народний депутат України, але не повідомили, хто саме. Судячи з фото з місця трагедії, дівчина намагалася перебігти дорогу в невстановленому місці, де рух автівок найшвидший. Зараз на місці події працюють слідчо-оперативні групи ГУНП в Житомирській області та Житомирського райуправління поліції. Триває з'ясування всіх обставин події. Попередня правова кваліфікація, частина 2 статті 286, порушення ПДР або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом Кримінального кодексу України. Призначено ряд відповідних експертиз.